Ярослав Гайко, співкоординатор групи «Популяція». У нас піднімалося питання, які доповнення, які пункти потрібно обговорити додатково, які входять до української національної доктрини безпеки та миру, що підготувала стратегічна рада руху «Популяція». Було багато питань, деякі з них були пов'язані з тим, що не всі уважно прочитали доктрину. Я радий, що ми змогли підняти питання, що ті документи нормативні, які розробляються, зокрема фаховими юристами, міжнародниками, їх потрібно читати від букви до букви, бо там є дуже багато посилань на інші законодавчі акти, зокрема, які були прийняті Україною за минулі роки, наприклад, визнання агресії Російської Федерації. От. Але, тим не менш, ми знайшли багато спільних точок дотику і зголосилися на те, що в першу чергу Україна має стояти на засадах міжнародного права, має випрацьовувати спільну консолідовану позицію на переговорах. І що в першу чергу ми маємо озвучити цю позицію незалежно від ставлення Російської Федерації до цієї позиції. Тобто нам, ми не маємо думати і озиратися, а що скаже Російська Федерація, якщо наша позиція базується на законах України, на міжнародному праві. Тоді ми можемо розмовляти з нашими союзниками з точки зору міжнародного права. Це дуже важливо. Ми маємо піднімати питання вкладання більших сил та ресурсів в розвиток Збройних сил України. Фактично, взагалі підняти всю економіку України на розвиток сектору безпеки і оборони. Тому що ми розуміємо, що є шанс, що ми станемо самі наодинці перед обличчям агресії. І ми маємо брати приклад з передових країн, які вже проходили такий досвід. Однозначно, що потрібно приділити увагу, максимальну увагу на розвиток нової високоточної зброї. Однозначно, потрібно окремо виділити увагу, приділити увагу на розбудову ешелонованої оборони, взагалі системи оборони, зокрема територіальної оборони. І привести це до ладу, до такого стану, щоб ми могли давати відсіч агресії самостійно. Піднімалося питання про перемовини з Російською Федерацією в інших форматах. Називався Женевський формат, Будапештський формат. На мою думку, і я думаю, що більшість тих, хто були присутні на нашій робочій групі, вони зголосилися, що неважливо, в якому форматі розмовляєте. Ну, це абсолютно неважливо. Важливо, чи базуєтесь ви на міжнародному зовнішньому праві, і чи ви маєте консолідовану позицію, яку розділяє більшість українського народу. Піднімалося питання окупованих територій, і зрозуміло, що та пропозиція, яка звучала вже з влади у вигляді заяв, що Російська Федерація буде брати участь в розробці закону про особливий статус, це неприпустимо. Фактично це втрата суверенітету. Російська Федерація не має права розробляти будь-які документи України. Сталося питання про вибори на Донбасі. І зрозуміло, що в нашій доктрині, яку рух опору презентував, це можливо тільки виключно по українських законах і коли вирішить саме Україна, мається на увазі, у Верховній Раді. Це не означає, що вибори на Донбасі мають проходити одразу після звільнення цих територій день в день, тому що це просто неможливо фізично. Має спочатку зайти туди українська влада, українські СМІ, українські громадські організації, політичні партії. І цей процес може тривати період, як це було, наприклад, після Другої світової війни в Німеччині. Вибори там починалися не одразу після повалення Гітлера, а пройшло 4 роки після того, як там було оновлено порядок і закон. Ми багато питань підняли. Найголовніше, що сьогодні ми зрозуміли і пояснили один одному, що так, у нас є доктрина, у нас є документи, у нас є загальна позиція, яку ми пропонуємо, яку ми з вами всі розробляємо. Але це не означає, що це кінець роботи. Мають бути окремі розроблені механізми, окремі нормативні документи, які забезпечать втілення цієї доктрини. Але це ми не тут з вами маємо це вирішувати. Це не питання одного робочого дня, і навіть не тижня, і навіть не місяця. От найголовніше, щоб ми з вами випрацювали спільні принципи підходу до питань безпеки, миру і перемоги.
Ми запропонували всі, хто уважно прочитали і поцікавилися доктриною миру та безпеки. Якщо у вас є пропозиції, пропозиції розробки додаткових документів, ви можете написати за цією адресою ruhr.org/gmail.com, ми це розглянемо, це важливо. От. Дуже дякую, я думаю, що це не остання наша зустріч, я думаю, що все ж таки 21 числа на всеукраїнському віччі ми все ж таки йдемо зі спільними позиціями. Ми розуміємо, що є загроза, що цій загрозі потрібно протистояти. Питання інструментарія стає після того, як ми з вами випрацювали спільну позицію, що треба боротися з інтеграцією. Дякую. Олег Надії стосовно координації державницьких сил. Так, я перед тим, як виступити, хочу надати слово співкоординатору руху по капітуляції Андрію Левусу для одного важливого оголошення, воно теж стосується нашої спільної взаємодії. Друзі, щойно стало відомо, що 8 грудня, 9 грудня буде нормандська зустріч. Прямо ви перші, ті, що чуєте це, ми збираємося 8 грудня, 19.00 на Банку. З тим, щоб перед тим, як він відлетить до на цю зустріч, президент відлетить на цю зустріч, оголосити свій категорично незгоду будь-яким капітулянським діям. Ми залишаємо за собою право залишити ставку, щоб контролювати, щоб він знав, що поки він на цих перемовинах, український народ вже чекає результатів цих перемог, і що український народ не змириться з капітуляцією і зрадою державних українських інтересів. Тому головним нашим способом налагодження координації буде проведення саме таких дій, які дії дають реальний результат і реальну єдність. Ну що, дороге товариство, зараз відбувається Всеукраїнський національний форум гідності. Ми маємо гідність. Тому закликаю всіх небайдужих українців, свідомих українців долучатися до руху опору капітуляції, тому що хто як не ми захистимо нашу неньку Україну як від внутрішнього, так і зовнішнього ворога. Дуже важливо пам'ятати, що ти є громадянин України, а не якась там маса, не якесь там стадо. Ти, перш за все, є людина і відчуває все-таки гідність в собі. І, до речі, щодо гідності, 21 грудня, 21 листопада зустрінемося на Майдані Незалежності біля стели, на символічному місці, де почалася боротьба за Україну, за нашу державність, за нашу свободу. І саме слово «революція гідності», воно належить свободівцю Юрію Саротюку. Це сакральне слово для багатьох із нас. Ми пам'ятаємо, що таке гідність. Ми хочемо бути гідними. Гідними синами та доньками нашої України. Тому не будьте байдужі, прийдіть, вшануйте загиблих героїв, Небесну Сотню, захисників наших воїнів, які полягли в російсько-українській війні. Адже потрібно пам'ятати, що це наші герої, вони віддали своє життя за нас, за майбутнє. Не лише нас, а майбутнє наших дітей і в цілому майбутнє нашої держави. Тому пам'ятайте, що ми є українці, ми є нація і слава Україні!